На початку липня президент України Петро Порошенко підписав закон про розвиток інклюзивної освіти в Україні. Закон передбачає, крім створення інклюзивних груп, дистанційну та індивідуальні форми навчання. Про готовність столичних шкіл до нового навчального року та нові методи, котрі забезпечать якісну освіту дітям з особливими освітніми потребами, нам розповість начальник управління дошкільної загальносередньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки молоді та спорту КМДА Олена Бохно. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, цей законопроект, яким чином він вплине на діяльність наших столичних шкіл, бо навчальний рік вже ось-ось, вже зовсім трішечки не залишається. Це вже не законопроект, це вже закон. Вже закон. Так, і під цей закон вже є постанова Кабінету міністрів, яка вийшла зовсім недавно, 9 серпня, і номер вона має 588, вона зовсім свіжа, і ми її дуже чекали, тому що вона регламентує більш спрощену можливість відкриття інклюзивних класів. І я думаю, що це така перемога України саме у подоланні цих бар'єрів у суспільстві, коли ми не зовсім, скажімо так, толерантно відносимось до людей, які поруч з нами, а вони по великому рахунку нічим від нас не відрізняються. Абсолютно. Цією постановою передбачено, що тепер мама має просто прийти до школи, написати заяву. І тоді вже вчитель має бути готовий до того, щоб прийняти таку дитину. І це вже завдання якраз директора і нас, для того, щоб ми могли надати ту всю допомогу і той всей матеріал, який потрібен вчителю для роботи з цією дитиною. У мене є зразу, я хочу звернутися до батьків з такою пропозицією. Якщо ви плануєте віддавати свою дитину у звичайну школу, в інклюзивний клас або спеціальний клас, будь ласка, приходьте у школу раніше, тому що вчитель, який буде вчити вашу дитину, має пройти таку курсову передпідготовку невеличку. Директор має підготувати асистента вчителя знайти, тому що це нова штатна одиниця. А також цією постановою передбачено введення в допомогу асистенту вчителю і вихователю для вирішення таких соціальних питань дитини. На волонтерських засадах саме людина, яка буде допомагати дитині, асистент дитини. Це можуть бути або соціальний працівник, або навіть і батьки. А що включатиме в себе ось така передпідготовка, як ви сказали? Тобто, що буде саме проводити і які, можливо, будуть передбачені заняття, я так розумію, вже до початку навчального року? Кожна дитина з особливостями у розвитку, вона має дійсно якісь такі особливості. Ми взагалі всі особливі по великому рахунку, і от та дитина з інвалідністю, кожна дитина має якісь свої особливості. І для цієї дитини, для кожної, має бути складений індивідуальний план, а можливо, індивідуальна програма. І для того, щоб попрацювати над цією програмою так глибоко, і дійсно, щоб вона давала розвиток дитині, ми маємо підготувати вчителя, ми маємо підготувати команду, яка буде складати і працювати з цим планом. Дивитись правді у вічі, батьки все-таки будуть переживати. Батьки особливих діток, що не вийде, наприклад, так, що будуть якісь проблеми з навчанням, батьки звичайних діток, що, наприклад, через це якось це вплине на якість освіти для інших діток, можливо, вони швидше будуть засвоювати програму. Давайте ці міфи просто розвіємо і пояснимо, що таке інклюзивні класи, як вони, за яким принципом вони працюють, і що абсолютно боятися нічого не треба. В Києві інклюзивна освіта вже з 2001 року. Перший експеримент, тому що ще не було тоді законодавчо визначено, що таке інклюзивна освіта в Україні, ми започаткували перший експеримент в Голосіївському, Подільському районі, саме у таких невеличких навчальних закладах, це школи, дитячі садочки були. І почали готувати батьків здорових дітей до сприйняття не стільки дітей, скільки батьків дорослих до сприйняття тих маленьких киян, які мають якісь особливості. І на сьогоднішній день мені здається, що, зрозуміло, що є якісь випадки, а по великому рахунку, саме головне, що дитину у школі будуть сприймати як звичайну дитину. Оце саме головне. І діти, і батьки, і педагогічний колектив. Що стосується організації, методики викладання, розподілу часу між дітками, які навчаються, наприклад, за загальноосвітньою програмою, і дітками, які навчаються за своєю індивідуальною програмою, це те,
теж все прописано, все уже унормовано, і вчитель, от я чому закликала батьків звернутися до школи раніше, для того, щоб ми могли вчителю допомогти, ну, буквально прописати майже кожен урок і визначити роль цього вчителя і асистента вчителя, можливо, допомога, якщо буде батьків або волонтерів, то якраз оцей симбіоз оцих трьох осіб, як вони будуть працювати. Тому що асистент вчителя, він буде працювати не лише з дитиною, яка має особливості, він буде працювати з усім класом. А зараз ще не пізно звернутися батькам? Не пізно, ми приймаємо дітей. У нас на сьогоднішній день вже ми маємо 668 дітей, які зараховані в інклюзивні класи. Це майже на 100 дітей більше, ніж в минулому році. А також, все-таки, чи вистачає наразі от місць в інклюзивних освітніх закладах? Чи трапляється таке, що, або ж, можливо, буде траплятися, що може просто не вистачити місць? Чи є зараз, чи все досконало зараз забезпечено у нас для цього? Законодавство говорить, що кожна школа може бути інклюзивною. Оскільки, скажімо так, що батьки завжди віддають перевагу закладу, в якому вже є якийсь досвід, зрозуміло, що кількість дітей, яка має бути в інклюзивному класі, які мають особливості, вона обмежена від 1 до 3 дітей. Зрозуміло, що відкрити 5 перших класів, якщо планується відкрити 3, зрозуміло, що неможливо. Посадити в клас замість 3 дітей з особливостями 6 чи 7 теж не буде ніякого ефекту. Тому у цьому плані можливо так. Ну, ми ведемо зараз якраз таку роботу для того, щоб кожен директор намагався прийняти таку дитину. Якщо не вдається, якщо ми розуміємо, що в цій школі дуже переповнені класи, і цій дитині буде некомфортно, і вона не отримає все те, що вона має отримати, як і здорова дитина, ми, звісно, пропонуємо батькам той заклад, де є вже створені умови і готовий педагогічний колектив. От щодо матеріально-технічної бази, наскільки школи готові саме в технічному плані? Тому що будуть і на візках також дітки у нас, тобто чи є там пандуси, підйомники? На сьогодні у нас навчається приблизно 60 дітей в школі. Це не індивідуальна форма навчання, не дома, а саме в школі, які пересуваються на візках. Найбільша кількість – це Оболонський район, школа номер 168. Вона була таким, скажімо, була в авангарді розвитку інклюзивної освіти, і батьки туди їдуть, я знаю, з усього міста. Незважаючи на те, що долають там 40 хвилин на дорогу витрачають, шукають якісь там транспортні засоби для того, щоб дитину довезти, але все-таки вони довіряють цій школі. Всі останні діти, вони навчаються за місцем проживання, і на сьогодні в Києві мають доступність до першого поверху 33% навчальних закладів загальноосвітніх. Ну, зрозуміло, що це мало, це не 100%. Ми намагаємось зараз з Київською міською державною адміністрацією дано доручення створити робочу групу, яка буде розробляти програму «Безбар'єрний Київ». В тому числі і якраз облаштування усіх загальноосвітніх навчальних закладів пандусом. Тобто поетапно. Так, але хочу додати, що ті заклади, які вже будуються сьогодні, от у вас в новинах була інформація про те, що ми відкрили 3 школи в цьому році, і в минулому році ще 2 школи нові. Це 5 загальноосвітніх навчальних закладів, які мають повну доступність. Вони мають правильну вхідну групу, вони мають туалети відповідні, вони мають ліфти. На сьогодні у 8 школах, у 8 навчальних закладах, це і дитячі садочки, тому що в дитячих садочках також будуються ліфти. А, до речі, також ви зазначали щодо ось транспорту, скажімо, якщо таких діток з особливими потребами будуть батьки якось довозити, скажімо, до тієї чи іншої школи, чи є у планах, можливо, щодо транспортної інфраструктури щось, щодо забезпечення таких дітей, чи, можливо, буде якийсь спеціальний автобус в планах створення, щоб їх саме ось так довозили до школи, чи ні? Уже 2 школи мають автобуси, це Діснянський район і Оболонський, 168 школа, про те, що я вам говорила. Зрозуміло, якщо буде необхідність, ми будемо працювати над цим, тому що, в принципі, інклюзія передбачає навчання дитини біля будинку. Але якщо батьки захотять, щоб їхня дитина навчалася на відстані і потрібні будуть автобуси, то ми тоді будемо це питання вирішувати.
Що ж, дуже вдячна за цю розмову. Так, дякуємо, що завітав до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була начальник управління дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА Олена Бохно.